Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Інвалідам-переселенцям оновили засоби пересування. З 1 січня в Україні подорожчає дротовий телефонний зв'язок. В Індії до в'язниці посадили стадо віслюків. Прес-центр штабу АТО інформує, що окупаційні війська продовжують вести вогонь по позиціях Збройних сил України. Так, на Луганському напрямку противник бив по захисниках Луганського, Новолуганського, Новотошківського. Також бойовики обстрілювали опорні пункти неподалік Троїцького, Новозванівки та Станиці Луганської. На Донецькому напрямку під ворожий вогонь потрапили околиці Авдіївки і Красногорівки. Крім того, гаряче було у районі населених пунктів Зайцеве, Травневе і Гладосове. Загалом за минулу добу зафіксовано 18 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. Жоден український військовий не постраждав. 165 інвалідів-переселенців отримали допомогу з оновлення та ремонту своїх засобів пересування. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Робота за цим напрямом тривала протягом місяця. За цей час вдалося допомогти людям з інвалідністю із числа внутрішньопереміщених осіб, які наразі проживають в різних регіонах країни. Зауважу, що представники Луганського обласного центру соціокультурної адаптації молоді з обмеженими фізичними можливостями не тільки відремонтували такі необхідні для людей з інвалідністю засоби пересування, а й проводили зустрічі, де розповідали про те, як експлуатувати свій засіб та вміти самостійно усувати незначні недоліки. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, затвердила нові граничні тарифи на фіксовану телефонію з 1 січня наступного року. Про це повідомляють українські новини. У середньому підвищать ціну на 8%. Зокрема, для домашніх користувачів вартість граничних тарифів для абонентів, що проживають у містах, збільшиться на 3 гривні, а для абонентів, що проживають у селі, на 5 гривень. Такі зміни обґрунтовані економічною ситуацією і дозволять оператору наблизити вартість послуг до рівня собівартості. І на сам кінець. В індійському штаті Утар-Прадеш стадо віслюків загриміло в тюрму на 4 дні. Про це повідомляє Страна.UA. Тварин затримали після того, як ті з'їли дорогі рослини, висаджені біля будівлі в'язниці. Начальник установи заявив: не дивлячись на те, що ми говорили господареві цих віслюків про їхню поведінку, він все одно дозволяв їм пастися на даній території. Тоді ми пішли на такий незвичайний крок і затримали їх. А от відпустили віслючків лише після внесення застави за них місцевим політиком. Тебе посадять, а ти не воруй. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.